Засоби масової інформації оприлюднили супутниковий знімок міжнародного аеропорту Луганськ після ударів Збройних сил України в ніч на 17 жовтня. Супутникові знімки опублікували схеми Радіо Свобода із посиланням на супутниковий знімок Лабс». Знімок зроблений 18 жовтня. Супутник зафіксував пошкодження на летовищі після ударів українських військових. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!